Російська влада місцева, вона повідомляє, зокрема, губернатор Білгородської області Російської Федерації Гладков. Він оголосив про початок евакуації населення прикордонного Красноярузького району. Про це він у відеозверненні в соцмережах сказав, також повідомляє російська служба BBC. Він пише, процитую, у нас тривожний ранок, активність ворога на кордоні Красноярузького району. Починаємо переміщення мешканців в більш безпечні місця. За словами Гладкова, транспорт у цей район вже відправлено. Водночас у забороненій в Україні соцмережі Гладков заявив, що ЗСУ 40 разів за добу обстріляли населені пункти Білгородської області, а також про 42 атаки БПЛА. Він стверджує, що нібито 7 мирних жителів дістали поранення. Водночас російська служба BBC звертає увагу, що про атаку одного українського підрозділу на прикордонне село Колотилівка в Красноярузькому районі російські військові блогери, вони повідомляли ще у неділю. Тому такою є ситуація. Далі детальніше і про це теж, зокрема, поговоримо з нашим наступним гостем. Це Микола Маламуш, генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України з 2005 по 2010 роки. Пане Миколо, ми вас вітаємо. Слава Україні! Раді бачити. Доброго ранку. Вітаю, героям слава. Пане Миколо, дедалі цікавіше стає на території Російської Федерації. Спершу події в Курську, нині вже місцева влада Білгородської області пише про евакуацію населення, про якісь бої, які тривають у прикордонні, і атаки безпілотниками, що, в принципі, зрозуміло. Ви, як свого часу голова служби зовнішньої розвідки, наскільки от в цих операціях йдеться про провал російської агентури, їхньої розвідки, їхніх спеціальних служб? Тому що не помітити в теперішніх умовах, коли в повітрі тісно від безпілотників, те, що збирається там особовий склад, техніка в прикордонні, як таке можливо в теперішній час? Якраз дуже важливо стратегічно те, що не раз ми говорили в наших ефірах, це відповідно підготовка стратегії і зміна в цілому її щодо ведення війни. Мистецтво війни це дозволяє більш-меншими силами ефективно і відповідно з системними результатами, а це відповідно західна територія, це удар по підрозділам, які не отримують відповідно можливостей по обороні, і це якраз той реальний успіх. Я прямо скажу, це альтернативний формат, який давно пропрацьовувався. Ще в свій час ми із командуючи Залужний був, тепер Сирський. Давайте так, діяти асиметрично, бити в тих точках, де ворог не очікує, де ворог не має окріп районів, не має боєздатних частин, а це і територія Росії, а це, можливо, інші сектори, наприклад, якщо ми показали Херсонщину, зараз мають Крим навіть, тобто різні є напрямки, які дозволять діяти дуже ефективно, де ворог не має укріп районів і де, зрозуміло, для нього це буде, як в цій ситуації, шок. Була стратегія Росії, це зрозуміло постійні атаки по всьому фронту, основних 10 основних стратегічних напрямків штурмують, і вони передбачали, що всі сили засоби будуть там. Тому і розвідка противника, і військова, головне управління розвідки Міноборони Росії, і служба зовнішньої розвідки Росії доповідала Путіну, що наші війська всі прикуті до системних, так сказати, наступальних операцій ворога, і ми нігде ще додатково не зможемо згенерувати сили для нанесення ударів. Друга складова – те, що ворог був певний, що кордони Росії не порушені, що ми не посміємо. Чомусь він передбачав, що це буде якась чітка установка і наших партнерів, що ми не переходимо кордони Росії і не атакуємо. Це друга стратегічна помилка і розвідки, і політичного керівництва Росії, тому що згідно і міжнародного права, статуту ООН, країна, яка піддалася агресії, має право нищити агресора як на своїй території, так і на території агресора. Її збройні сили, і військові частини, вогневі засоби, що ми і робимо зараз. Тому в даний момент це стратегічний прорахунок розвідки. І третя складова – оперативна. Не виявити концентрацію військ, зрозуміло, підготовка, оснащення, забезпечення технікою, тому що дуже важливо, щоб була задіяна технічні засоби, наприклад, самі танки, БТР, БМП, ракетні системи, мінометні системи. Це складова наступальної операції. І зрозуміло, що вона виявляється і
космічні засоби Росії, і дрони постійно літають. Ну і зрозуміло, військова розвідка має свої агентурні позиції. І це дійсно ситуація, яка дезорієнтувала ворога. Деякі були посили, що вони давали дані, що йде концентрація військ в цьому секторі. Але була грамотно проведена нами така чітка оперативна інформаційна робота по дезорієнтації ворога. Це те, що ми знаємо, що росіяни намагаються наступати на Харківському, Сумському напрямку. Тому ми концентруємо сили, наприклад, на Сумщині щодо реалізації, можливо, ворогом ударів, тобто для оборони. І це було основним фактором, що ворог не врахував наявність наших сил і засобів, розраховуючи, що ми розгортаємо якраз для оборонних дій, а вони постійно нагнітали ситуацію, що там також будуть наступати. Тут ми переграли їх інформаційно і оперативно в військовому плані. І зрозуміло, що ворог не підготував більш сильні позиції. Це, по-перше, укріпрайони, друга боку, бойові частини, а строковиків, які потікали зразу, і Ахмат, який ніколи не був, так сказати, замічений якихось активних можливостей по бойовим діям, от, відповідно, покинув позиції. Ну, Росгвардія, ФСБ, це зрозуміло, вони зразу тікли, тому що вони не мають ні досвіду ведення бойових дій, ні мотивації системної гинути на фронті. Тому, дійсно, ми зайшли реально. От і особливо перші два дні потужно завойовували ті і інші позиції. І населені пункти, типу Суджа, і райони, відповідно, і логістичні шляхи, де ми рухаємося до Львова і далі. Зрозуміло, це і розпилююча газова станція, а це вже стратегічний об'єкт, і загроза точно зайти з флангів на територію Курчатовської атомної електростанції. Це дуже важливий об'єкт для взагалі для Росії і не тільки енергетичного формату, а стратегічний ядерний об'єкт, який має значення і для стабільності в ядерній системі енергетики і в цілому ядерної безпеки. Тому в даний момент це серйозний підхід, який дозволить нам не тільки відволікати сили з східного напрямку, де він атакує, ну і частково з Харківщини, але і підірвати саме головне довіру до політичного керівництва Росії, яке не змогло не тільки протистояти нашим силам, але й забезпечити навіть елементарні умови евакуації або якісь протидії. А навпаки, ці резерви, які в перші дні підтягувалися, винищувалися прямо на логістичних шляхах. Це вже був потужний удар. Ну і зрозуміло, що я розпілкувався з багатьма командирами різних бригад і батальйонів. Вони говорять, що для них це дійсно важливий моральний фактор, що ми накінець-то маємо переваги, просунулися по ряду напрямків, і це стимулює до активних дій на інших секторах. І наші партнери віднеслися чітко, підтримавши позицію, що ми маємо право і захищатись, включаючи наносні удари на території Росії, і використовувати, саме головне, військові і інші засоби, які вони передали, для проведення операції. Передали Україні, ми тепер маємо право використовувати за своїми планами. І це була чітка установка. Вона принесла водорозділ. Сумнів, чи можна, чи не можна використовувати всі різні позиції, що Україна має право і може застосовувати, і вони це підтримують. Пане Миколо, от були події в Курській області, зараз говорять про Білгородську, так, місцева влада там про евакуацію, про якісь заворушення на кордоні. І очевидно, що ну рано чи пізно, але Російська Федерація перекине туди війська і буде намагатися ну якомога швидше і ефективніше витіснити звідти підрозділи, так, які перебувають там. От в чому доцільність відкриття нових ділянок фронту, так, от якщо говорити про Білгородську область, чи можливе подальше розширення їхнє? Ну, я так би сказав, добре підготовлена стратегічна операція, це не окремий тільки Курськ, а це можуть бути різні сектори. Це те, що ми говоримо, може бути удари, наприклад, Курщина, відволікаючи удари, Білгородщина, наприклад, там Брянщина, Ростовська область. А тут паралельно має готуватися стратегічний контрудар. Тому багато планів мають бути сценарії. Єдине, що для цього було достатньо сил і засобів з нашого боку, щоб проводити там операції, розтягувати сили ворога, відтягуючи від основних напрямків, де він намагається наступати. Це одна із дуже чутливих позицій щодо зменшення потенціалу наступального ворога на східному, на південному напрямку. Раз. І друга складова – це підготовка контрударів.
де ворог не очікує. Він сьогодні в стані деякій мірі прострації. З одного боку, треба на Курщину все кидати, тому що там реально війська. З іншого боку, вже десь іде знаєте, такий посил, що вже й на Білгородщину зайшли. І там треба вже готуватися, щоб не була Курська в лапках на Білгородщині. Точно так же інших областях. Тепер Росія, думаю, що ми можемо зайти ж десь 3-4 області мінімум. Тому треба стягувати на ресурси із Росії, і частково з фронту. Але ж може бути і п'ятий сценарій. Тут вже ми говоримо про те, що це ще одна дуже потужна складова, який ворог не володіє. Тобто дезорієнтувати ворога, ви змусите грати за нашими правилами, особливо там, де слабкі точки, дійсно проводити операції, і він змушений буде відтягувати туди війська, тому що показали строковики і інші підрозділи, що вони не здатні щонебудь захищати. Тому треба знімати реальні бойові частини або спецнази, які використовуються для атак. Ну, зрозуміло, готувати інші засоби і заходи особливо стратегічного рівня по звільненню вже українських територій. Це ще буде надважлива складова. Я думаю, це комплекс заходів, який сьогодні буде розпочато. І ми неодноразово навіть при аналізі ситуації з вами говорили про те, що це вже на часі. І от на кінець воно вже звучить реально. Пане Миколо, наші західні партнери підтримали нас, принаймні поки що, словесно в цій операції, в цьому наступі. І тут, як пише The Washington Post, Київ вкотре попросив, зокрема, в Америки дозволити нам бити далі американською зброєю по території Росії. Але американці знову ж таки сказали ні. Хоча цей наступ, наш наступ на території Курської області, вони ескалацією не вважають. Ескалацією вважають дозвіл бити атакамсами далі. Ну от, власне, чому така позиція? Чи є розуміння, чому там ескалація, а тут не ескалація? Ну, в першу чергу, США орієнтуються, що якщо ми будемо бити стратегічними ракетами, типу атакамс, по Москві, наприклад, по надзвичайно важливим об'єктам в Російській Федерації, це вже стратегічні удари. А польова операція, ну це вже така, знаєте, іде, начебто, формат війни на землі. І тут використання різних сил засобів дозволяється, тим більше прикордонні, фактично, як вони і говорили. А от далі, тим більше на відстані, бити стратегічними ракетами, оце вже вони рахуються, вже той рівень, який буде оцінюватися як застосування, ну, наприклад, тих же ракет малої дальності або середньої дальності проти Російської Федерації, що було в деякій мірі табу. Було, існували відповідні договори, переговори між керівниками Пентагону і Міноборони Росії, і Служби зовнішньої розвідки Росії Нарішкіним і Бьорсом, це директор ЦРУ, щодо не нагнітать стратегічне протистояння застосуванням ракет середньої, малої дальності, ну, тим більше ядерного озброєння. Тому в даній ситуації десь ці попередні домовленості, які були в свій час, вони являються стримуючим фактором, тому що Росія постійно посилає сигнали, будете давати дозвіл бити атакамсами, умовно, по глибинці і по Москві, оце вже буде розцінюватися як стан війни, це вже буде новий рівень ескалації вже із, між Росією, США і Росією і НАТО. Поки вони не хочуть йти цим шляхом. Але наші дії – це наші дії. І тому в даній ситуації перемога на фронті буде знімати ці заборони. Угу. А дозвольте ще запитання тоді стосовно ескалації. Так, щось Росія доволі м'яко, в Кремлі доволі м'яко зараз реагують на цей наступ. Там Путін якийсь радбез свій зібрав, сказав курчани, тримайтеся, ну і власне і все. Медведєв, звісно ж, там нагнітає, як завжди, але між тим, ось таких старої пісні про ядерні удари, так, у відповідь, ми чомусь так масово не чуємо. Чим буде відповідати Кремль? По-перше, Росія була не готова. Ми знаємо, що два дні Путін метався, то заявляв про те, що це провокація, що це відбили вже наші війська. Тобто він не готов був до таких системних дій наших Збройних сил. Друга складова, він був дезорієнтований розвідками щодо масштабів наступальних операцій. Тепер розуміє, що це наступило, об'явив терористичну операцію на чолі з главою ФСБ Бортніковим, який не має ні досвіду, відповідно, ні стратегічного мислення щодо проведення військових операцій. А терористичний координація – це задіяння, ну, невеликих груп, наприклад, а вимпел або ще якісь спецпідрозділи, там вони не діють. Це не для поля бою.
тут повинні бути реальні війська. А тут уже Герасим, який відсторонений фактично від координації роботи. Тому дезорієнтація, розгубленість в багатьох ситуаціях, намагання применшитись якраз цю подію, тому що це для нього, для Путіна, великий удар, я прямо скажу, по особистості і військово-політичний удар, що зайшли на територію Росії, що простуваються вперед, що там дійсно люди вже висловлюють дуже серйозні системні занепокоєння і претензії до керівництва Росії, а це вже можливо бунти. Тому визнати такий формат, це вже показати росіянам, що він слабкий, а можливо і спровокувати якісь масові виступи в окремих регіонах, де вже давно не задоволені. Тому вони не ризикують, намагаються стримати ситуацію, притримати і далі поступово підтягнути різних секторів з нашого, так сказати, фронту бойової здатні частини, але під егідою начебто антитерористичної операції і голови ФСБ. Отаке операція прикриття, включаючи інформаційні дії. Ну і думаю, що все-таки вони, підтягнучи війська, витиснуть і на цьому завершать ситуацію. Хоча це далеко не так. Уже підірваний престиж якраз і російського керівництва, і військових, ну і спецслужб. Тому в даний момент дійсно вони будуть намагатися ще грати в таку гру, що це ще нічого не значить, не стратегічний прорив, оце якась диверсійна, як вони сказали, операція, яку заходять, але вже коли загроза і атомної електростанції, і захоплення газорозподільчої стратегічної станції, яка контролює ресурси приміщення газу Росії в Європу, і загроза Курську, це вже конкретно і дуже серйозно. Я думаю, що зараз просто хаотично шукають рішення, що робити і наскільки погрожувати. Да, випустили Медведєва, який загрожував всіма ударами, захоплюваннями, от, і тому подібне. Але це така риторика на залякування. Ну, передбачаю, що будуть, крім концентрації військ на цьому секторі, будуть пробувати і зараз готують на масовані удари, вже локальні проводили по всім територіям і наших, так сказати, країни, не тільки по прифронтовим зонам, а особливо і по цивільним об'єктам, аж до Львова. І це ракетні удари, удари різними дронами. Це черговий може бути підготовлений удар. Дійсно, нам треба особливо до цього уважно ставитися. Ну, військові це само собою готуються до таких актів, як вони навіть возмездя. А ми повинні готуватися в плані того, що якщо звучать тривоги, дуже важливо відноситься і рухатися в бомбосховище, тому що ворог все одно буде готувати якісь акції ударів. Там абсолютно. Давно не били масовано ракетами, тому в даний момент треба дуже уважно підійти до цієї ситуації.